Президент прибув на Хмельницьку атомну у Нетішині гелікоптером, далі пересів на автівку та приїхав до розташування 3-4 енергоблоків, які припинили будувати через мораторій в 80-х роках. Володимир Зеленський оглянув стан споруд. Готовність 3-го блоку становить 70%, 4-го – 30%. Володимир Зеленський каже, в Україні потрібно розвивати атомну енергетику, як і добудовувати ще 2 енергоблоки на ХС. Додає, що знає проблеми атомної станції. Питання заборгованості. Дуже актуальне питання, яке накопичилося впродовж 10 років. Зараз будемо з'єднатися разом з паном Путіним, разом з паном Шмигалем і з міністром енергетики, і з професіоналами, з енергетиками високого рівня. Зробимо нараду найближчі дні. Обов'язково підготуємо указ від мене з приводу заходів для підтримки атомної енергетики України. За словами президента, якщо 2 енергоблоки ХС добудують, країна матиме дешеву електроенергію, а люди – робочі місця. Разом з тим, додав, Україна не має відмовлятися від відновлювальної енергетики. Відвідини ХС були не єдиним заходом в рамках робочої поїздки Зеленського, на яку акредитували ЗМІ. На атомні гарант влаштував вихід до журналістів. Серед питань – ситуація з будівництвом автодороги М-12 поблизу Меджибожа, яку почали будувати китайські підрядники, але згодом з ними розірвав угоду Світовий банк. На це питання відповідав Олександр Кубраков, голова Державного агентства автомобілів. Доріг України. Було дві речі, які не дозволяли розпочати роботи. Перше – це дозвіл ДАБІ, він вже отриманий, все в порядку на всю ділянку. Друге – це коригування проєкту. Воно відбувається поступово, тому що той проєкт, за яким відбувалось будівництво китайської компанії, це було трирічної давнини і багато чого з тих пір в цій дорозі вже змінилося. Тоді перші ділянки, тобто якщо там коротенько сказати, підрядник вже вийшов на роботу, вони розпочали 2 тижні тому такі підготовчі роботи земельні, але сьогоднішнього дня з понеділка вже починається фрезерування, сьогодні теж фреза працює. На режимному об'єкті поспілкувався президент із колективом атомної станції. Задля цієї зустрічі він попросив пресу зачекати. Зустріч Володимира Зеленського з колективом тривала майже годину, після чого гарант повернувся до Хмельницького, де просто неба у центральному парку презентував стратегію розвитку Хмельниччини. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.